Ось таку картину вчора близько 20-ї години могли спостерігати мешканці центрально-міського району. Учасники смолоскипної ходи організовано пройшли від площі Визволення проспектом Карла Маркса під гасла на підтримку одного з учасників передвиборчої гонки. Українські націоналісти за Миколу Колесника, правий сектор за націоналіста Миколу Колесника. За інформацією журналістів каналу ICTV, на сайті якого з'явилося це відео, більшість учасників були у балаклавах і поводилися доволі агресивно. В інтерв'ю говорили, підтримати цього кандидата приїхали з усієї країни. Тут є люди з усієї країни. Ми зібралися і вирішили, що ми маємо з'їхати сюди. Чому ми сюди з'явилися? Тому що ми маємо вичистити всю нашу Україну від нелюдів. Ми готові до силових дій. Якщо потрібно буде, ми будемо застосовувати силу. Слава Україні! Сам Микола Колесник на своїй сторінці у Фейсбук заявив, до цієї акції він не причетний.